Менш ніж за 3 тижні петиція набрала необхідні 750 підписів. За автором ініціативи Денисом Пономаренком Суспільному поспілкуватися не вдалося. Вони знаходяться поза зоною досяжності. Втім, свою пропозицію з перейменування площі Маяковського на сайті автор обґрунтовує так. Борис Джонсон тепер вже колишній прем'єр-міністр Великобританії, але його вклад та вклад Великобританії за час його керування в Україну та український опір противнику неоцінений. Пропоную перейменувати площу Маяковського на честь Бориса Джонсона в якості подяки українського народу за підтримку та допомогу у війні. Площа Маяковського розташована на перетині проспекту Соборного та проспекту Маяковського у Вознесенівському районі. Таку назву вона носить з 50-х років минулого століття. Отримала її на честь поета Володимира Маяковського, який у 1928 році відвідав Запоріжжя. Чи підтримують ідею з перейменуванням площі, питаємо містян. Маяковський, він якби півець радянської, совєтської революції, да? Ну, він ще багато віршів писав про Запоріжжя і сам каже, що у нього дід був українець. Це як легенда чи ні. Ну, а названня площі можна перейменувати на площі митців, тому що тут стоять самі художники, митці декоративно-прикладного іскусства. І краще називати її тим, що тут є. А якщо, наприклад, була пропозиція не Маяковського назвати Бориса Джонсона, а іншу вулицю, як би ви до цього поставилися? Можна, не проблема. Ну, хай він ще докаже далі свою любов до України, а потім вже можна. Ой, чесно, я не дуже. Я як-то за старе названня більше. Ми вже звикли, тому що стільки років, тому я не дуже взагалі от ці перейменування люблю. Як ви до цього ставитеся? Я негативно. Давайте краще на честь когось з українських письменників, діячів називати. Дуже негативно. Чому? Я не считаю, что его имя должно присутствовать в истории нашей страны, нашего города. Нормально. Ну, якщо є посилання, можу перейти підписати, чому ні. І хоча площа Маяковського підпадає під процес дерусифікації і стоїть в переліку вулиць, котрі будуть перейменовувати, петицію щодо присвоєння їй ім'я Бориса Джонсона у міськраді розглядати не будуть, каже начальник управління внутрішньої політики, преси та інформації Владислав Ніколаєв. Діє закон України номер 4865 ще від 2015 року, який вкратце забороняє присваювати власні імена живих людей. Дійсно, ми знаємо, що майже 20 населених пунктів в Україні вже присвоїли ім'я цієї людини там вулицям, чи площам, чи іншим об'єктам. Наші юристи, ну, певен, що зв'яжемось з цими містами, будемо запитувати, як вони обійшли цю норму закону, і якщо дійсно будуть законодавчі підстави щодо можливості перейменування, то, звичайно, петицію продовжимо. Юлія Сенак, Андрій Варіонов, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.